Вітаю, шановні телеглядачі. На ЮА Крим продовжується спецпроект, присвячений конференції Курултаю кримськотатарського народу 6-го скликання, яка проходить тут, в Києві сьогодні. З вами в студії Лариса Волошина. Дякую, що залишаєтесь з нами. І так нагадаю, що сьогодні в Києві проходить конференція Курултаю кримськотатарського народу. Це зібрання присвячене низці питань, які вже накопичилися за період окупації. Серед них, як пояснював нам лідер кримськотатарського народу Мустафа Джемілєв у вітальній промові, серед питань, які плануються розглянути сьогодні, це прийняти рішення по виключенню або обмеженню повноважень тих членів Курултаю і Меджлісу, які пішли на колаборацію з окупаційною владою, також провести дискусію і створити певну резолюцію, певне звернення до української влади, українського президента і парламенту щодо визнання прав корінного народу і внесення змін до Конституції, які вже напрацювала комісія, робоча група Конституційної комісії, призначеної президентом. Далі були, як сказав нам пан Джемілєв, він звернувся до співвітчизників, які знаходяться на території окупованого Криму, і сказав про те, що їх завданням в умовах окупації, попри те, що сьогодні невідомо, коли Крим буде звільнено, але кожен день всі, хто вважають себе громадянами України, і в першу чергу кримські татари, які залишаються найпотужнішою, найконсолідованішою спільнотою на території окупованого Криму, мають фіксувати та передавати в Меджліс кримськотатарського народу усі факти, які свідчать про порушення на окупованому півострові прав людини, також нанесення збитків екології, культурній спадщині. Друге, необхідно ігнорувати ті спектаклі, як висловився пан Джемілєв, так звані вибори, так звані конференції, круглі столи, які проводять окупанти, Курултаї, які вони намагаються створити на заміну вибраним органам представницьким кримськотатарського народу. Також пан Джемілєв закликав не відвідувати мечеті, де імамами служать прихильники окупантів. І також було заявлено про те, що сьогоднішня конференція Курултаю має розробити певні механізми ненасильницького спротиву, які будуть донесені до всіх мешканців окупованого півострову. І пан Джемілєв закликав продовжувати пручатися окупаційній владі. У нас є сьогодні вже проміжні підсумки цієї конференції, попри те, що вона все ж таки, вона триває, вона проходить за закритими дверима. У кулуарах працюють наші кореспонденти, тому у нас є промова пана Чубарова на 6-ту годину. Ми можемо зараз дізнатися, які були результати роботи цієї конференції на 6-ту годину вечора. Я попрошу наших режисерів поставити цей ролик. Всі ті пропозиції, які там звучали, вони будуть покладені в наші плани подальші. Певна специфіка відчувається, бо цим людям ще повертатися додому. Але те, що мене дуже схвилювало, ці люди дуже відверті, і вони говорять про те, що нам, як кримським татарам, треба робити в Криму, незважаючи на те, що там зараз який режим, і тут головне, щоб ми не втрачали час дарма. Потім делегати послухали інформацію щодо реалізації нашої постанови, яка була прийнята 29 березня 2014 році. І там наше рішення тоді в Бахчисараї 29 березня було щодо наших дій, щодо розпочатку конкретних
конкретних шагів, планів, кроків, планів щодо розбудови кримськотатарської автономії, своєї державності на своїй землі. Думаю, обговорювати і приймати рішення по 3 заявах, де, як власне, і будуть вирішені питання, що обговорювалися в першій частині, питання пов'язані з повноваженнями делегатів Курултаю, питання пов'язане з подальшими процедурами і механізмами щодо прийняття рішень. Ми зараз це обговоримо. Ну, що ж, ми послухали доповідь пана Рефата Чубарова, голови Міжлісу кримськотатарського народу. Це проміжні підсумки того, що відбувається на конференції за зачиненими дверима на 6 годину вечора. Нагадаю, що основне питання, яке має бути розглянуте, це подальша робота Міжлісу кримськотатарського народу і Курултаю кримськотатарського народу через те, що повноваження цих представницьких органів на сьогоднішній момент вже спливають і є необхідність розробити нові механізми. Рішенням делегатів, які були присутні на з'їзді, було подовжити повноваження Курултаю. Це дозволило створити, фактично надати легітимності представницькому органу кримських татар, який був обраний ще в 2013 році і зараз не може бути переобраний через окупацію Кримського півострова. У нас наші кореспонденти повідомляли нам, що серед учасників конференції, що загалом прибуло 200 делегатів, з них 73 делегати з окупованого Криму, саме делегати Курултаю кримськотатарського народу, і більше 100 людей – це тимчасово почесні гості, серед яких був відомий російський адвокат Микола Полозов, пан Клімент, голова Кримської церкви, Української православної церкви Київського патріархату і багато інших дуже відомих і дуже потужних постатей. Зараз з нами на зв'язку є Віктор Пономарьов, наш кореспондент, який працює в кулуарах, і зараз ми дізнаємося, що відбувається от саме на цю хвилину. Доброго вечора, пане Вікторе. Чи є якісь новини від тих, хто все ж таки присутні і виходить, може, з закритої кімнати, і, може, ви знаєте якісь новини? Доброго вечора, Лариса. Власне, зараз триває закрите засідання, заключна частина конференції. Вона триває все ще за закритими дверима. З делегатів ніхто, двері буквально тут поруч зі мною знаходяться. Я можу чути, що говорять делегати, про що вони розмовляють, але вони всі говорять кримськотатарською. Тож наразі триває заключна частина, починаючи з 6 години, вже більш ніж 1,5 години. Рефат Чубаров нам повідомив, що, власне, 1,5 години вони будуть останніми, але, як ми бачимо, зараз все ще триває обговорення. З 10 години, власне, воно розпочалося, а з 13 у закритому режимі. І ті питання, які обговорювалися, одне з головних питань – це, власне, продовження діяльності Курултаю. Ті делегати, які були обрані у 2013 році, вони будуть продовжувати свої повноваження, власне, до того часу, коли Курултай не зможе зібратися повноцінно і обрати нових делегатів. Ще одне з питань, які обговорювали, це, власне, виключення делегатів Курултаю, тих людей, які співпрацюють з окупаційною владою, колаборантів. Власне, як нам повідомив Наріман Джелялов, один з делегатів, які приїхали з окупованого Криму, він висловив думку, що немає сумнівів щодо виключення цих людей з членів Курултаю, про те, як це зробити згідно положень, не порушуючи норми представницького органу, ще ведуться дискусії. Також Джелялов нам розповів про те, що рішення, які, власне, ухвалять сьогодні тут на конференції у Києві, мають підтримати делегати кримськотатарського народу там, власне, у Криму. Вони це зможуть зробити у письмовій формі, тобто ті рішення, які будуть ухвалені, вони будуть передані людям на місця і їх можуть, власне, схвалити
віддати свої голоси за ті рішення, які сьогодні тут будуть озвучені. А також, власне, делегати Курултаю планують ухвалити звернення до президента України щодо надання національно-територіальної автономії для кримсько-татарського народу. І, власне, ми от очікуємо, що делегати, власне, вже закінчать свою конференцію, і про те, що вони, до якого, власне, рішення дійшли, ми розкажемо у наступних включеннях. Лариса. Вікторе, дякую. Дякую. Це був Віктор Пономарьов, наш кореспондент, який зараз працює на конференції Курултаю кримськотатарського народу, який повідомив нам останні новини на цю хвилину. А в нашій студії вже з'явився наш наступний гість – це Микола Полозов, російський і вже український адвокат, захисник кримськотатарського народу, який плідно працює в окупованому Криму і захищає політичних бранцев. Здравствуйте, Николай. Вы были одним из гостей. Да. Почетных гостей. Скажите, пожалуйста, вот как вам присутствие на подобном мероприятии? То есть это, в принципе, это представительский орган народа. Как вы себя ощущали? Нет, ну, безусловно, я видел очень много знакомых и добрых лиц. Вот, и с многими из этих людей я встречался в Крыму. Во время судебных процессов они приходили поддержать своих соотечественников, Ахтема Чайгоза, Ильми Умерова, других политзаключенных. И, конечно же, очень приятно их видеть здесь, в свободной части Украины. Я вообще считаю, что эта конференция Курултай – это действительно очень важное событие, потому что тот срок полномочий, который был у Курултая еще до оккупации избранного, подходил к концу. И, конечно же, российские власти, оккупировавшие Крым, безусловно, хотели иметь на руках козыри, говоря о том, что представительные органы крымско-татарского народа нелегитимны, даже по их собственным регламентам, по их собственным документам. И тот факт, что все-таки из Крыма приехало значительное количество людей, речь идет о десятках людей. 76 по нашим Да. данным. Это, ну, во-первых, прежде всего демонстрация личного мужества этих людей, которые не побоялись открыто приехать в Киев, вот, понимая, что в отношении них, в отношении их семей это может иметь последствия со стороны российских властей, которые демонстрируют свою приверженность национальному движению. И, конечно же, это такой очень хороший сигнал тем, кто остался в оккупации, что за почти 5 лет российские власти так и не смогли удушить дух крымско-татарского народа, не смогли, несмотря на все запреты, судебные или какие-то еще, фактически дезорганизовать и запретить деятельность Меджлиса крымско-татарского народа. И, конечно же, я высоко оцениваю те усилия, которые предприняли и Мустафа Джемилев, и Рифат Чубаров, и многие другие, для того, чтобы эта конференция состоялась. Одним из вопросов преступлений оккупационной власти периода с 2014 года был запрет Меджлиса крымско-татарского народа, признание представительского органа власти крымских татар, экстремистской организацией. Вы являетесь инициатором, адвокатом и фактически таким сопровождающим вот этого огромного длинного процесса в российских судах. Российские суды, безусловно, не признают апелляции, они отказываются убрать вот эту свою формулировку о экстремистской организации. И все-таки мы знаем, что вопрос Меджлиса, кейс Меджлиса рассматривает Международный криминальный суд. На ваш взгляд, если бы вот сейчас полномочия Курултая и, соответственно, Меджлиса не были бы продолжены, как бы это отразилось на Международном суде? Ну, прежде всего, позиция Международного суда ООН заключается в том, что Российская Федерация нарушила Конвенцию о ликвидации всех форм расовой дискриминации. И Международный суд ООН посчитал, что вынесенный российскими судами в Крыму и впоследствии утвержденный в Верховном суде России запрет Меджлиса является незаконным и является проявлением расовой дискриминации по отношению к крымским татарам. Дело в том, что, конечно же, когда принимался регламент Курултая,
никто и предположить не мог, что Крым окажется под оккупацией. Это настолько форс-мажорное обстоятельство и казалось чем-то фантастическим абсолютно. Поэтому сам факт оккупации в регламенте не прописан. Вместе с тем в самом регламенте существует положение, что до выбора нового состава из числа делегатов Курултая предыдущие сохраняют свои полномочия. То же касается и избранного делегатами Курултая полномочного органа Меджлиса крымско-татарского народа. То есть, в принципе, вот это то, что сейчас происходит, продление полномочий Курултая и, соответственно, Меджлиса, это законно, это легитимно, это прописано в уставе. Именно так. У них есть все полномочия для того, чтобы принимать решения, в том числе те решения, которые принимаются на этой конференции, и те, которые могут быть приняты посредством подписок, направлений в письменной форме, тем делегатам, которые не смогли по тем или иным причинам приехать в Киев. Как, на ваш взгляд, отреагирует крымско-татарское сообщество в Крыму на тот факт, что Курултай собрался? Будут ли прислушиваться к решениям этого съезда? Я понимаю, что есть члены Курултая, есть члены Меджлиса, это все-таки политические фигуры. Многие из них продолжают открытую борьбу и абсолютно открыто отказываются признать оккупацию, но ведь есть обычные люди. Совершенно очевидно, что крымские татары, безусловно, все они имеют каждый свое мнение по разным вопросам, в том числе и по политическим вопросам, в том числе и по вопросам работы своих представительных органов. Но важно понимать, что сила крымско-татарского народа, которая проявилась в оккупации, как раз заключается в их общности, как раз заключается в понимании интересов всего народа, а не каких-то конкретных людей. И, конечно же, я думаю, что факт проведения конференции Курултая в самом Крыму вызовет воодушевление, тем более, что в принципе, эта конференция была отмечена вниманием президента Петра Порошенко, который написал письмо вступительное, и оно было оглашено Рифатом Чубаровым. Председатель Совета национальной безопасности Турчинов прислал письмо. Присутствовали достаточно высокопоставленные дипломаты, в том числе посол Турции, представители посольств Соединенных Штатов, Европейского Союза и так далее. То есть это, безусловно, не какое-то местечковое мероприятие, которое между собойщик, которые проводят крымские татары. Это действительно знаковое событие. И я думаю, что в Крыму в данный момент многие следят за тем, что происходит здесь сейчас в Киеве. Вот это высокое присутствие на представителей западных посольств, там в том числе и представители ОБСЕ были, и ООН. И, на ваш взгляд, означает ли это признание на международной арене представительских органов крымских татар как легитимных? Безусловно, я считаю, что международное сообщество признает право крымско-татарского народа, в том числе право, предусмотренное ООН на самоопределение, безусловно. И речь не идет о каких-то сепаратистских вещах, которые пытается российская власть в своей пропаганде представить крымских татар такими сепаратистами, пытаясь внести раскол в украинское общество. Это абсолютно не так. И я надеюсь, что, конечно же, дальнейшая институализация и Курултая, и Меджлиса крымско-татарского народа, в том числе и в законодательном поле Украины, будет осуществлено. Наряду и с действительно важным моментом рассмотрением поправок в Конституцию Украины, которая касается национально-территориальной автономии крымских татар. Вот это ключевой вопрос. И в одном из интервью, посвященных мероприятиям праздничным, посвященным дню рождения Петра Григоренко, очень известного украинского деятеля, не только украинского, основателя Хельсинской правозащитной группы, диссидента советского, Мустафа Джемилев рассказывал о том, что в тот период такой очень жесткой советчины фактически правозащитное движение и диссидентское движение объединилось вокруг проблематики крымских татар. Петр Григоренко
Григоренко был одним из тех, кто открыто выступал и защищал крымских татар, и его прекрасные, просто уже вошедшие в... Это почти философские трактаты о том, кто преступник, то есть его речи, посвященные защите крымско-татарского народа. Сахаров был одним из тех, кто поддерживал крымских татар и всегда говорил о том, о праве народа на родину. Я не наблюдаю подобного единства в сегодняшнем правозащитном движении. Мы видим очень широкую представленность, и при этом, вы знаете, это очень интересно, когда правозащитники делают вид, что они готовы защищать отдельных людей, но не народ. На ваш взгляд, чем это связано? Ну, здесь важно понимать, что все-таки в советские годы правозащитники находились за железным занавесом. Они находились вот в этой советской среде. И, конечно же, вопрос защиты прав крымско-татарского народа, ну, своего рода являлся таким мейнстримом, учитывая, что до их выступлений на протяжении нескольких десятилетий крымские татары вели мирную ненасильственную борьбу за право вернуться домой. Но одним из, вот это тоже очень интересно, одним из месседжей, который подчеркнул Мустафа Ага, было, знаете, что вот правозащитное движение, когда оно делало свои воззвания, не только касаемо крымских татар, но вообще сути советского режима, крымские татары были тем народом, на который они оперлись, потому что в итоге крымские татары давали десятки тысяч подписей под эти воззвания. Фактически произошло очень интересное явление, когда советская интеллигенция, советские правозащитники, борцы за свободу и права получили в лице крымско-татарского народ, консолидированный, на который они смогли опереться. Это примерно то же самое, что сейчас происходит в связи с оккупацией, потому что Украина получила фактически консолидированное сообщество, народ, на который она оперлась, и голос крымско-татарского народа на международной арене слышен. При этом мы сегодня с вами, это поразительная история, но мы продолжаем говорить о том, права самоопределения после того, как высказался Григоренко, после того, как высказался Сахаров, после того, как высказался, в принципе, Тарас Черновол. И я хочу понять, на ваш взгляд, вот если бы украинские правозащитники, это достаточно уважаемые организации, присоединились к этой борьбе, вот если бы они сейчас стали в том числе выступать и обращаться к президенту Украины, к Верховной Раде, насколько бы это ускорило процесс? Ну, безусловно, это ускорило бы процессы, если бы действительно украинское правозащитное сообщество не распылялось по каким-то конкретным единичным кейсам, которые могут не иметь отношения к крымско-татарскому народу, а именно артикулировало проблематику оккупации Крыма, артикулировала бы проблематику политических репрессий в отношении преимущественно крымских татар. И я вам скажу, что на текущий момент из 71 украинского политзаключенного в Крыму более половины крымские татары. То, конечно же, я надеюсь, эти процессы бы шли гораздо быстрее, потому что любое давление общества на власть заставляет власть так или иначе принимать необходимые для общества решения. Вот. Могу сказать, опять-таки, что, например, в Российской Федерации, где тоже, ну, скажем так, правозащитники существуют, проблематика Крыма не артикулируется вообще. О крымских татарах там говорить не принято вообще. И, конечно, в этой связи украинские правозащитники, не находясь под таким давлением, под которым находятся их российские коллеги, ну, конечно, могли бы уделять этой проблеме внимания гораздо больше. Я, кстати, мне тут подсказывают, что я ошиблась, я назвала Тараса Черновола. Нет, конечно, Вячеслав Черновол, безусловно. Вячеслав Черновол, один из отцов-основателей возрожденной украинской государственности, был человеком, который поддерживал крымских татар, и его известнейшая роль 90-х годов, когда он говорил о Крыме и о том, что автономия, созданная в таком виде, это фактически клондайк, это такая лакуна для коммунистов. Эта речь, она стоит того, чтобы ее еще раз пересмотреть. Николай, я хочу вернуться к тому, что происходит сейчас на этой конференции Курултая. Вы знаете, было очень серьезное опасение, что
люди не приедут. То есть до последнего никто не знал, приедут ли люди. Самое интересное, что вот эти 73 делегата и плюс там больше, там на самом деле из Крыма выехало больше сотни человек. Это вот мы начали свой марафон сегодняшний с утра с того, как это вообще понимать. Это вот эти 73 человека из 200 делегатов Курултая, более чем 200 делегатов Курултая, это победа или это поражение? Вот на ваш взгляд, вот эта цифра, это не большинство. Это, безусловно, не кворум, но вот как вы расцениваете? Вот? Нет, ну это безусловно победа, потому что для того, чтобы понять, насколько сложно было этим людям принять решение выехать за пределы оккупированного Крыма, насколько они были готовы понести риски не только сами, но и подвергая определенному риску члены своих семей, понимая мелочность, мстительность и жестокость оккупационной власти, я считаю, что это, безусловно, своего рода героические действия. А есть ли сюда. какие-то сообщения о том, что члены Курултая подвергались давлению и таким настоятельным просьбам не ехать? Есть ли уже такие сведения? Ну, я разговаривал с разными людьми. Скажем так, выпустили всех относительно спокойно. Но это абсолютно не гарантирует того, что когда они поедут обратно... Что их спокойно впустят. Да, что их спокойно впустят, и что потом им не будут предъявлять, что они принимали участие в деятельности какой-либо экстремистской организации. Сейчас в Крыму немного изменилась ситуация с руководством ФСБ. Пришел новый руководитель, буквально на днях он был назначен. И я не исключаю, что он может попытаться начать свою трудовую деятельность в оккупированном Крыму как раз С очередного витка репрессий. с очередного витка репрессий, теперь в отношении участников Курултая и членов их семьи. Недавно Мустафа Джемилев объявил о сборе средств в помощь семей крымских политузников. Вы занимаетесь в том числе вопросом фонда, который был создан в Украине для семей политузников, для их детей. И там были, насколько я помню, какие-то проволочки. То есть он был создан, деньги вроде бы были выделены, но не было механизма, чтобы направить эти деньги непосредственно людям в руки. Вот что сейчас происходит с этим? Ну, сейчас уже, насколько мне известно, выработан определенный порядок действий, программа, по которой эти средства будут передаваться. Ведь понимаете, в чем проблема? Выделить из бюджета средства – это не так сложно. Гораздо сложнее на практике передать эти деньги тем, кто действительно в них нуждается, членам семей политзаключенных. Как это будет происходить? Перечислять в Крым денежные средства невозможно. Перевозить на себе наличными – это тоже большая проблема, и эти деньги могут отобрать на границе, и могут быть какие-то иные негативные последствия. Поэтому при принятии этого решения, конечно же, принималось во внимание все риски, которые могут быть. Я думаю, что именно этим было обусловлено такой длительный срок принятия подобных решений. Сейчас уже программа выработана. Я не буду, скажем так, каких-то деталей говорить, чтобы, понимая, что нас могут смотреть не только, скажем так, те, кто позитивно интересуется этими новостями, но могут смотреть и те, кто относится к оккупационной власти в Крыму. Но я могу сказать, что эта программа уже выработана, и в ближайшее время она должна приводиться в исполнение. То есть те средства денежные, которые были запланированы в бюджете Украины для поддержки семей политзаключенных, этим семьям будут передаваться. Еще один из вопросов, который все-таки очень волнует всех нас, это вопрос работы, то есть той имитации деятельности крымско-татарского народа, которая сейчас осуществляется в Крыму. Оккупационная власть провела меджлис мусульман Крыма. Происходят какие-то странные попытки, возможно, собрать свой меджлис или как-то его назначить. Вот сегодня
сегодня была высказана мысль одним из экспертов, Юлия Тищенко, по-моему, об этом сказала, о том, что таким образом Россия пытается показать, что вот у нас все нормально, вот у нас работает Меджлис, все хорошо, мы выполнили МКС. На ваш взгляд, насколько возможно вообще создать, даже пускай имитационный, представительский орган крымско-татарского народа вот там, в Крыму, усилиями оккупационной власти? Ну, я вам скажу так. В Крыму до оккупации ежегодно проводился праздник Хыдырлес. Да, после оккупации российские власти тоже попытались проводить этот праздник, и оказалось, что на него крымские татары не приходят. Мало того, обычно на этом празднике выступали какие-то национальные ансамбли, танцевальные и так далее. Вот в один из последних разов дошло до того, что россияне переодевали в национальные одежды крымских татар не крымских татар и выпускали их на сцену под видом крымских татар, чтобы показать, что крымские татары тоже радуются празднику, организованному российскими То властями. есть у оккупантов не хватает крымских татар Именно для так. изображения радости. Это Именно прекрасно. так, да. Поэтому, что касается там псевдо-Межлиса, псевдо-Курултая, ну, конечно, со всего Крыма можно наскрести несколько десятков коллаборантов, которые за, значит, пайку готовы хоть сплясать. Но там. массовость, я так понимаю, Это не обеспечить- будет никакого иметь отклика ни в сердцах подавляющего большинства крымских татар, жителей Крыма. И ну, совершенно наивно желание российских властей, значит, выставить Международный суд ООН дураками, показав, что вот у нас есть Меджлис. Конечно, там прекрасно понимают, что настоящий Меджлис, а что фейк. Поэтому, если это для освоения какого-то бюджета, ну, ради бога, пускай воруют. Но это не будет иметь никакой практической цели и последствий. У нас ми подякуємо пану Миколі Полозову за таку прекрасну і докладну доповідь про те, що відбувається в окупованому Криму. І я хотіла би ще, щоб ми подивилися промову, короткий коментар Ахтема Чийгоза, заступника голови Меджлісу кримськотатарського народу, про те, що він очікував його враження від Курултаю, конференції Курултаю кримськотатарського народу. Я попрошу зараз наших режисерів поставити нам цей невеличкий синхрон. Мое самое большое ожидание уже, скажем так, вот сегодняшнее здесь, то, что порядка 100 делегатов в такой сложный период собрались, это и самое основное. Это говорит о том, что люди, которых избрал народ в других реалиях, готовы и сегодня нести ответственность за будущее своего народа. Ну що ж, ми почули від пана Ахтема Чийгоза те ж саме, в принципі, що нам говорив і Микола Полозов, відомий російський адвокат, захисник кримськотатарського народу, про те, що, в принципі, люди, які виїхали, це члени Курултаю обрано ще до окупації, і це дуже показово, що в таких надзвичайних умовах ці люди проявили, люди обрані в мирний час, які взагалі не розуміли, що буде окупація, це ніхто не знав. Але те, як вони поводять себе зараз, говорить про те, що все ж таки демократія, кримськотатарський народ, в нього можна повчитися демократії і у цьому вмінню обирати собі очільників. Попрощаємося з Миколою Полозовим, і я хотіла би, щоб ми перед тим, як прийти до наступного гостя, подивилися сюжет коротенький про те, що таке Курултай. Це Ант Еткенмен – національний гімн кримсько-татарського народу. Перші його слова прозвучали на відкритті першого Курултаю у 1917 році у Бахчисараї. Національний герб Тарак-Тамгам і прапор кримських татар затвердили тоді ж, на законодавчому рівні. За словами історика Андрія Іванця, лютнева революція 1917 року призвела до активізації національних рухів на території Російської імперії. Під час Всекримського мусульманського з'їзду вирішили, подальшу долю Криму повинен вирішувати Курултай кримських татар. Представники кримських татар зуміли організувати вибори у загальнонаціональні установчі збори, провести ці загальнонаціональні установчі збори у грудні 1917 року і
створити органи національного самоврядування, перетворити Курултай із установчих зборів на парламент. У першому Курултаї брали участь 79 делегатів. Очолив уряд юрист Номан Челебіджихан. Його ж і обрали першим муфтієм. Курултай керувався 5 співголовами. Від кожного округу було 5 повітів в Криму. Кримсько-татарський національний рух дуже сприяв емансипації кримсько-татарських жінок. І в Курултаї брало участь 5 делегаток. Серед цих 5 співголів була Шефіка Гаспринська. От для того моменту це, здається, був прецедент. З 9 по 26 грудня 1917 року Курултай працював як національні установчі збори, приймаючи основні кримсько-татарські закони. Це була конституція народу, яка проголошувала демократичні свободи, рівноправність жінок і чоловіків, визначала структуру органів національного самоврядування, висловлювала бачення кримських татар на те, яким має бути майбутнє Криму. Ще була утворена Рада директорів Кримсько-татарського національного уряду або директорія. Це фактично національний уряд. А сам Курултай проголосив себе парламентом терміном на 1 рік. Діяльність Курултаю фактично закінчилася на початку 19-го року з посиленням репресій більшовиків. Червоний терор 20-30-х років в Криму і депортація кримських татар унеможливили відродження Курултаю. Відновити свою діяльність вдалося в 1991 році у процесі повернення корінного народу до Криму. В начале 91 года, 20 января, проходит референдум о статусе полуострова, на котором большинство высказывается за автономию, и потом в феврале Украина эту автономию утверждает. И Крымско-татарское национальное движение призывает игнорировать и бойкотировать этот референдум, потому что он фактически превращает Крым, де-факто, в русский, в российский, в советский заповедник, в русскую автономию в составе Украины. За словами історика, саме під час розпаду Радянського Союзу кримські татари починають процес відродження національного парламенту. Крымско-татарский Курултай, он как бы продемонстрировал всем остальным регионам, где не удалось договориться миром, что такое правильно построенный демократический процесс национального самоопределения. Когда речь идет о том, что от имени народа говорит не самопровозглашенная элита, а говорят люди, которых собрали не только со всей Украины, но и со всего мира, где были разбросаны крымские татары по вполне справедливой процедуре демократического голосования, избрания делегатов. И крымско-татарский Курултай, выработавший вот эту вот программу развития национального движения в этот непростой период, продемонстрировал, как с уважением можно относиться даже к той власти, к той политической ситуации, которая неблагоприятна для самих крымских татар. За часів незалежності України Курултай скликали 5 разів – у 91-му, 96-му, 2001-му, 2007-му і в 2013 роках. Останні провели у 2014-му екстрено через початок окупації. Після цього багато делегатів вимушено покинули півострів, а лідерам кримсько-татарського народу заборонили в'їжджати до Криму. Олена Солоніна, Андрій Хрустальов та Вікторія Бушовець для ЮАКрим. Ну що ж, ми повернулися до студії. До мене доєднався мій колега Осман Пашаєв, з яким ми, в принципі, і... 9 ранку Да, почали. 9 ранку ми... Виходжу на заміну, бо насправді ми чекаємо іншого гостя в цій студії. Ми чекаємо представника президента України. В Криму Бориса Бабіна, але не тільки. Ми зараз чекаємо Мустафу Джемілєва. Він зараз дає коментар іншому каналу і включиться зараз наш кореспондент Віктор Пономарьов дасть нам Мустафу Ага в ефір, в прямий ефір, і ми дізнаємося з перших вуст перші вже висновки того, що відбувається, перші результати. А поки, Осман, у мене питання, і як тобі цей день? Насправді, оця правова колізія, ми в ній розібралися в тому, що термін Курултаю спливає з обранням, набуттям
повноважень нового Курултаю через те, що неможливо провести, термін Курултаю можна продовжувати на весь цей час форс-мажору. Да? Тому мудрість того старого регламенту, хоч він не передбачав війну і окупацію, був прописаний таким чином, що через 5 років автоматично не припиняється повноваження старого Курултаю. І з іншого боку, ці зміни вже були 2014 року. Зараз тільки Меджліс може збирати Курултай, але раніше було, що на вимогу 1/3 делегатів Курултаю можна змінювати весь склад Меджлісу і вимагати з позачергових зборів Курултаю. Зараз ми бачимо, в принципі, ця третина або понад третини вони зібралися в Києві. Тобто це Ти знаєш, прецедент. от мені що цікаво, насправді так вже було. Коли ми говорив Сергій Громенко, історик, він говорив про те, що перший Курултай, в ньому прийняло участь 76 делегатів. Зараз чув про це, 73 але чи 76, ми все не ж таки, знаємо. Як тобі ці паралелі? Ні, я не хотів би проводити ці паралелі. Тоді скільки обралися, стільки і зібралися. Все ж таки відносні показники важливі. Я б тут говорив, я бачив розмову з Полозовим, перемога чи поразка, така кількість. Я не готовий говорити пафосні речі про перемогу, точно не поразка, бо ми розуміємо умови. Да? Зібрати понад третину делегатів Курултаю в Києві – це велика робота. Окупантам не вдається там, де живе 2/3 навіть, а більше, 90% делегатів Курултаю, вони живуть в Криму, їм не вдається навіть цієї третини зібрати. Тобто вони не готові показати нам, скільки під тим тиском, який є, делегатів Курултаю можуть зібратися на такий кишеньковий з'їзд, який дуже хотіли би провести окупаційна влада. Тому давайте розуміти, окупаційна влада заборонила Меджліс, але я повторював це зранку, але в жодному рішенні нема слова заборони на Курултай. Надія в них і бажання створити кишеньковий кримськотатарський орган, які вони будуть показувати і в Нью-Йорку, і в Гаазі, і у Відні. В них є таке бажання. Їм потрібний ляльковий кримськотатарський національний парламент, але наразі це їм не вдається. У нас на зв'язку, як мені вже передають, вже є Мустафа Джемілєв, лідер кримськотатарського народу, з яким разом зараз спілкується Віктор Пономарьов, наш кореспондент. І я хотіла би задати питання Мустафі Джемілєву в першу чергу про те, чи задоволений він результатами. Власне, пане Мустафа, розкажіть, чи задоволені ви результатами сьогоднішнього з'їзду? Як він, на вашу думку, відбувся? Можно сказать, да, задоволены, потому что все, что намечали, они сроки предусмотренные, минуты, часы, мы все это выполнили. Приняты 3 документа, важные для нас. Это, во-первых, вопрос о пролонгации полномочий Курултая и крымско-татарского народа. Хотя, собственно говоря, в соответствии с нашим регламентом, просто так, после истечения 5 лет, на который срок выбирались делегаты, ее полномочия не истекают. Они истекают в том случае, когда изберется новый состав, делегатский состав, и старый состав слагает свои полномочия на первой же сессии следующего Курултая. Но поскольку в условиях оккупации проводить демократические выборы невозможно, вполне естественно, даже без вот этого заявления, о том, что вот эти полномочия, они были бы автоматически пролонгированы. Но есть много людей, которые не знают вот этого, что вот на 5 лет избирали, значит, больше Курултая нет. Мы об этом напоминаем и говорим о том, что нынешние делегаты Курултая продолжают свои полномочия. Это, во-первых. Во-вторых, при принятии регламента Курултая еще в 1991 году мы, конечно, не предвидели, что будет война с этим братской страной, что так называемый, что Крым будет оккупирован. То есть регламент не предусматривал чрезвычайные ситуации. И вот мы сейчас оказались в такой ситуации, когда мы не можем созвать кворум. Оккупанты не пускают. И вот даже те люди, которые сейчас 78 человек приехали, они же нет абсолютной гарантии того, что с ними ничего не произойдет после возвращения в оккупированный Крым. Но они, тем не менее, приехали, потому что они представители народа, они должны были. Кое-кто побоялся, кого не пустили. Так вот, для того, чтобы
предусмотреть все эти возможности, сейчас поручено Меджлису крымско-татарского народа подготовить проект поправок в регламент Курултая крымско-татарского народа. И при первой же возможности, когда это будут разработаны, мы примем эти поправки. И тогда вопрос, во-первых, облегчится вопрос кворума, механизм. Я сейчас четко не могу сказать, какие именно, но продумаем. Такие внесем поправки, которые облегчат функционирование Курултая крымско-татарского народа. И третий вопрос, третье заявление, которое мы приняли, это исключение из состава делегатов Курултая тех, которые проявили себя недостойно после оккупации, пошли на сотрудничество с оккупантами, а некоторые даже участвовали в репрессиях против своих же соотечественников. То есть, по сути дела, предали свой народ, предали Украину. Поэтому здесь тоже, опять-таки, их перечисляются их имена, и тоже говорится о том, что мы не считаем их далее делегатами Курултая. Пане Мустафа, а скільки цих делегатів, які колаборантів, можете назвати ці імена? Яка кількість цих людей? Ну, там перечисляется 18 человек. Но потом с места говорили, что вот еще один делегат Курултая куда-то, когда-то там баллотировался. Но пока мы четко назвали 18 имен, вот по каждому из них собрано у нас достаточно досье, а по уже дополнительно сказанным именам мы будем проводить проверку. Просто так кто-то сказал с места, и ввести в список это невозможно. Нужно провести очень тщательную работу. Пока речь идет о 18 делегатах Курултая. То есть из 248 делегатов Курултая 6 из них на момент за 4 года или умерли, или убиты. И вот из них еще 18 оказались такими предателями. Пане Мустафа, скажіть, як у Криму наявні делегати Курултаю, які не змогли приїхати сьогодні на з'їзд, як вони будуть підтримувати ці рішення, як до них будуть доносити сьогоднішні рішення? Ну, по первому заявлению о пролонгации полномочий делегатов Курултая, там четко говорится о том, что делегаты, которые не смогли приехать сюда, должны подкрепить это своими подписями. Вообще вот это против системы подписей было несколько голосов. Они говорили, что это не совсем правильная практика, потому что оккупанты могут тоже спекулировать вот этим, собрать 2-3 человека и сказать, мы там дальше сами собрали. А поди докажи, что они собрали или не собрали. Но, тем не менее, мы сейчас приняли, что вот здесь 68 или сколько-то голосов проголосовали «за», и потом дополнили, что в течение 2 месяцев те делегаты, которые не присутствуют, должны выразить свое отношение. То есть, если в сумме получится, что большинство делегатов поддерживает это заявление, можно считать его как полноценное решение Курултая крымско-татарского народа. Пане Мустафа, розкажіть, будь ласка, власне, як тепер буде далі працювати Курултай кримськотатарського народу? Чи плануються повноцінні його з'їзди і в майбутньому? Мы вообще сейчас обговаривали как раз этот вопрос, сочли, что целесообразно, может быть, каждые хотя бы 3 месяца, если не вряд ли возможно там собрать кворум, но тем не менее вот такого рода конференции проводить такие дела. Ну, кто-то выразил надежду, что может так получиться, что сможем даже кворум собрать. Но даже если не будет необходимого кворума, выезд этих людей, которые имеют непосредственную связь с народом, и приехать нам, изложить свои, поделиться своими проблемами, это очень важно. Поэтому, я думаю, вот этого рода конференции очень важны. Пане Мустафа, а щодо звернення до президента в розділі «Зміни до Конституції», надання кримськотатарському народу прав на автономію, як сьогодні це питання розглядалося, чи буде звернення до президента, власне? Ну, Рифат Чубаров просто рассказал о работе рабочей комиссии по внесению поправок в Конституцию 10-го года Конституции Украины, что касается автономной республики. Он сказал, что все поправки уже готовы, и остается теперь дело за Конституционной комиссией. В своем обращении президент Украины Петро Порошенко, обращении конференции, он заявил о том, что считает необходимым внесение поправок и
на основе права коренного народа, крымско-татарского народа на самоопределение на своей исторической родине, считает необходимым создание национально-территориальной автономии. Власне, от закінчилася конференція. Дякую, пане Мустафа. Власне, закінчилася вже конференція. Ось що розповів нам пан Мустафа Джемілєв про підсумки власне цієї конференції. Я передаю слово вам в студії. Дякую, пане Вікторе. Дякуємо нашому кореспонденту Віктору Пономарьову за те, що він провів шалену роботу і повідомив нам підсумки. А в нас в студії вже з'явився Борис Бабін, постійний представник президента України в Автономній Республіці Крим. Осман Пашаєв. Теж йому дякуємо. Він вже попрощався з нами і покинув студію. Пане Борисе, от поясніть мені, от ми в принципі бачили роботу Курултаю кримськотатарського народу. Насправді це Курултай. При тому, що він там не є кворуму, але ми розуміємо, що ті рішення, які були прийняті, що будуть письмові певні зауваження, певні згоди або заперечення від членів Курултаю, які знаходяться в Криму. Тобто, в принципі, ми отримаємо рішення Курултаю, як би там не було. І на ваш погляд, от ці 3 пункти. Перше, питання по колаборантам. По-перше, цікава цифра. З 248 делегатів Курултаю загалом 6 вже померли за цей період, і тільки 18 зрадили. Тобто, в відсотках це якісь, це трошки більше там 1%, взагалі дуже мізерні суми, цифри. І одним з рішень, яке прийнято зараз, те, що стосується України загалом, це звернення до президента і до парламенту. От на ваш погляд, наскільки ми можемо розраховувати на те, щоб отримати відповідь на це звернення і отримати нарешті рішення по голосування по статусу корінного народу і по змінах до Конституції? По-перше, слід з великою повагою ставитись до конференції делегатів Курултаю, бо це та форма національного самоврядування кримськотатарського народу, яка сьогодні, вочевидь, є можливою в умовах тимчасової окупації Криму. І це дуже значна і вагома подія. Сподіваюся на те, що ці рішення, які сьогодні там ще потребують, напевні, доопрацювання в Криму, на ті якісь підписи і так далі, вони будуть мати значення для подальшого розвитку механізмів національного самоврядування кримськотатарського народу в умовах його незаконної заборони державою-агресором. Я впевнений, що відповідну оцінку правову цих заборон і утисків переслідування кримськотатарського народу надасть і міжнародне правосуддя, і національні правоохоронні органи України. З іншого боку, дійсно, ми маємо сьогодні послання президента України Курултаю, де чітко прописано, що питання закріплення права кримськотатарського народу і корінного народу має бути здійснено в Конституції, що відповідний проєкт має бути опрацьований Конституційною комісією. І далі ми маємо чітку конституційну процедуру, за якою президент вносить відповідні пропозиції до парламенту, вони обговорюються депутатами, вони оцінюються Конституційним судом. Тут механізм є, і він цією Конституцією вже передбачений. Тому слід цим працювати. Я думаю, що це спільна справа, що на сьогодні найкращим гарантом того, що текст пройде голосування, це його якість, це максимальне відображення в ньому відповідних стандартів, зокрема міжнародних прав кримськотатарського народу, відповідно врахування нашої конституційної практики і, звісно, концентрація наших зусиль у майбутньому на реалізації цих положень, як Конституції, так і законів України в умовах наступної деокупації Криму. Хотілося б додати, що сьогодні ще була інша знакова подія – Рада регіонального розвитку на чолі з президентом України Петром Порошенком. На якій ви приймали участь. Так, бо я сьогодні був на 2 заходах одразу. Представляючи регіон. Я не представляю регіон. Я не губернатор. Ви єдиний легітимний орган влади стосовно Криму. Я не представляю регіон, я представляю президента України. Як сьогодні дуже влучно сказав Петро Порошенко, проблема, наприклад, Донбасу є загальноукраїнською проблемою. Так само і проблема Криму. Ми не є регіональним органом влади. Ми органом, що сьогодні здійснює загальнодержавну справу з усіх регіонів, бо ВПО у всіх регіонах. Що важливого було на цій Декілька важливих тез. По-перше, президент України дуже чітко озвучив про ті ситуації, які виникають на лінії розмежування
з окупованим Кримом, про які ми повідомляли голову держави через його адміністрацію. Я впевнений, що будуть вжиті рішучі кроки. Президент України закликав продовжувати справу децентралізації, і це важливо для кримчан вже сьогодні, бо саме децентралізовані громади є їх найкращими союзниками на підконтрольної території у сфері навчання, отримання адмінпослуг, отримання інших форм благ, реалізації благ, які гарантовані громадянам України. З іншого боку, дуже важлива теза, як на мене, президент України сказав, що гарантом деокупації незаконно анексованого Криму є українські Збройні Сили. Це цитата. Я думаю, що це дуже важлива цитата. Ну, слухайте, це так трошки, це такий новий поворот, тому що до цього ми говорили про дипломатичний шлях. І дипломатичний, звісно, але він працював позицію знаєте, це як добре слово головнокомандувача. і пістолет краще, ніж просто добре слово. Тому обидві події в один день, я думаю, це знаковий Безумовно. для розвитку наступних наших спільних зусиль фактор. І в мене є обережний оптимізм цього. І все ж таки, от знаєте, те, що стосується, ви вже сказали про те, що якість документу, який випрацює Конституційна комісія, від нього буде, в принципі, залежати рішення. Але в нас була Юлія Тищенко, яка пояснювала, що насправді от те, що напрацювала робоча група, такий кінцевий варіант, який вони вже подали до Конституційної комісії, але ніхто не знає, яким буде кінцевий цей результат, тому що Конституційна комісія має принаймні зібратися і почати працювати, вносити свої правки, вносити свої зміни. І ми бачимо, що вона не збирається. В чому причина, на ваш Я не знаю. Але знов-таки, поки ми не будемо бачити кінцевого тексту, дуже важко йти далі. Якщо Конституційна комісія, як орган утворений президентом України, це є фактично допоміжний орган для здійснення президентом України цих конституційних повноважень, працює цим шляхом, є інші шляхи внесення пропозицій, є народні депутати. Якщо хтось бачає інші шляхи, то нехай. Тут ми не можемо ставити будь-яких заборон для реалізації прав кримськотатарського народу, але тут на сьогодні, в цих умовах, я все ж таки чекав на рішення Конституційної комісії для того, щоб ця процедура пішла. Сьогодні, коли на початку конференції Курултаю зачитувалося звернення президента України Петра Порошенка, зачитував його Рефат Чубаров, і виглядало це дуже дивно, тому що таке враження було, що текст надійшов просто от мейлом, от просто зараз. От в мене питання, чому не ви зачитували цей текст? Ну, по-перше, я в той момент вже був на Раді регіонального розвитку, бо це фактично ці події так співпало один день, різні райони Києва, дуже важко було розірватися. Там був мій перший заступник далі, пан Ізетгданов, на конференції делегатів Курултаю. Знов-таки, я думаю, що логічно, що послання зачитує той, хто веде зібрання. І все ж таки, ми бачимо, що кримськотатарський народ свою роботу зробив. Переформатував представницькі органи, фактично відповів на окупацію, зробив багато, шалено. І зараз от у нас питання, от тих звернення до українського парламенту і президента щодо змін, обіцяних змін в Конституцію, ну, слухайте, ну воно має бути почуте. Я впевнений, що воно буде почуте. І зверніть увагу, що ніхто інший з політиків президента України Петра Порошенка це питання не обговорює. Зверніть на це величезну увагу, що так звана опозиція, чи, зокрема, так звана демократична опозиція, не каже у своїх передвиборних спічах слово Крим. Вони кажуть газ, вони кажуть пільги, вони кажуть мир, але вони не кажуть слово Крим. Слухайте, про це не каже в тому числі і правозахисна спільнота, яка захищає все, що завгодно, крім прав народу. Це ми вже обговорювали. Це з Миколою Полозовим цю величезну проблему. Але ще одне питання. Ви вже сказали, що ви вважаєте, от я просто хочу це почути. На вашу думку, президент, він зацікавлений в тому, щоб ця автономія була? На сьогодні, і знов-таки, це дуже просто побачити, не так багато політичних сил загалом зацікавлених в протидії російської агресії, зокрема з Криму, і в подальшій деокупації півострова. Звісно, питання гарантування прав кримськотатарського народу і питання деокупації Криму, вони тісно спів'язані, вони мають певною мірою різний формат, бо сьогодні ми можемо, звісно, схвалити зміни в Конституцію. Це нормально, я впевнений, це буде. Але чи це є механізм деокупації? Тим, що деокупує Крим завтра. Ми маємо це
робити в будь-якому випадку. Якщо завтра Крим, уявіть собі, буде деокупований, все може бути в житті. Ми все одно маємо працювати над цими змінами і змінювати Конституцію. Це не знаряддя деокупації, це наш борг перед кримсько-татарським народом, який об'єктивно існує, бо він корінний народ України. А деокупація, у свою чергу, давайте я не буду друге цитувати президента України, але мені дуже подобається його цитата. Це питання з хорошого, доброго слова, дипломатії пістолету. Ми почули. Пане Борисе, дуже коротко, мало часу, але я хочу почути цю відповідь. Скажіть мені, будь ласка, от взаємодія України, центральної влади з представницьким органом кримських татарів, Меджлісом, чи потребує для цього окреме законодавство, чи потрібно якось це узгоджувати? Тому що ми бачимо навіть, що сьогодні квоти в парламенті, які отримують представники Меджлісу, ну це просто добра воля демократичних президентів. Ми знаємо, що ці квоти надавали свого часу наша Україна. Зараз блок Петра Порошенка, 2 посади. Чи потрібно все ж таки от узгоджувати взаємодію Верховної Ради, Меджлісу кримськотатарського народу і Курултаю кримськотатарського народу законодавчо? Безумовно, має бути складено законодавство про корінні народи, яке має гарантувати права корінних народів. Але знов-таки, на жаль, ми не можемо вижити досі таку, знаєте, сумну пострадянську традицію, яка успадкована, будемо прямо, з національно-територіальних автономій радянського розливу, коли автономізм зводився до квот у органах влади. Ось є у нас там, умовно кажучи, в Радянському Союзі якась автономна область, там має бути національна квота. І все до цього звикли. Але все ж таки справжня національна автономія, зокрема територіальна, хоча таких слов, звісно, ну це такі пострадянські слова, але справжня автономія, яка дасть гарантії корінному народу на його землі реалізувати власні права, це не тільки і не стільки квоти. Зокрема, це багато чого іншого, і право на землі, і право на освіту, і право на демократичне обрання власних інституцій, і, звісно, право на усвідомлену попередню згоду на усі дії щодо питань корінного народу. Все це має бути. Але, як на мене, все ж таки головна запорука на сьогодні реалізації прав корінних народів в Україні – це якраз демократичні інституції. Не буде у нас демократичних загальнодержавних інституцій, будуть у нас вибори фарсом. Ну, вибачте, ну буде... Приклад. У нас в окупованому Криму росіяни також надають квоту колаборантам, зокрема з числа кримських татар. Від цього кримсько-татарського народу легше? Я думаю, що не дуже. Але вони ж якраз квоту надають. І, можливо, саме це є неправильний приклад того, як ми маємо забезпечувати права корінних народів. Мустафа Джемілєв вже говорив про те, що насправді він визначив це, що для кримськотатарського народу його прав вкрай важливо демократична Україна. Так. Це було сказано, і в тому числі і про загрозу маніпуляцій на виборах теж було сказано. Це дуже показово, що кримські татари, знаходячись в окупації, цілий народ в окупації, який продовжує боротьбу, опікуються виборами, опікуються якістю українських політиків. Це показує силу нації. Це показує силу кримсько-татарського народу, який в такі скрутні часи обговорює питання демократії. І це, як на мене, дуже такий добрий симптом, що ми переможемо. Ну, я не сумніваюся. Ті народи, які сильні, вони думають такими речами. А ті, хто думають про інше, про Собєз, про пільги, про зниження тарифу, ну, ви знаєте, історія виносить тим вироки, на жаль. Ну так, і не хотілося, щоб український народ був серед тих, кому історія винесла вирок. Як вам, до речі, ще дуже коротенько, я хочу, щоб ви прокоментували. Посол Турції, мені дуже сподобалася ця фраза, він сказав про те, що, звертаючись до кримськотатарського народу, до представників Курултаю, він сказав, що ви на правильному боці історії. Коли він це дуже така показова фраза, тому що ми говоримо, що історія на вашому боці, а тут якось по-іншому. От цей розвиток, оця модерна Україна, в якій є Україна відроджена, Україна національна, в якій є Крим, вільний Крим, кримськотатарський Крим. Ви бачите цю картину? Так, звісно. Бо якщо її не бачите, нема сенсу працювати щодо деокупації. Нікому не потрібна пострадянська країна, яка стагнує далі, яка не має розвитку, яка не має перспектив, як казав американський президент, влади народу, від народу та для народу. І саме таку владу ми маємо збудувати, зокрема в Криму.
Дякую. Подякуємо нашому гостю Борису Бабіну, постійному представнику президента України в Автономній Республіці Крим. І на цьому ми завершуємо наш спеціальний проект, присвячений конференції Курултаю кримськотатарського народу, яка сьогодні зібралася в Києві. Її відвідало 76 представників. Це люди, які виїхали з окупованого Криму, які виїхали попри тиск, попри загрози, попри дійсно справжню небезпеку. І вже закінчуючи нашу роботу, мені хотілося б нагадати ті слова, які нам щойно навів пан Бабін, про те, що насправді, коли все це починалося, і коли починалася окупація, Крим, він якось жив до окупації. Але ця боротьба, яку зараз веде кримськотатарський народ, яку ведуть українські патріоти, яку ведуть українські чиновники, українські патріотичні, українські політичні сили, вона полягає в тому, не в тому, щоб ми повернулися назад, до окупаційного Криму, до майданної країни. Ми хочемо нової. Заради цього ми і боремося. Ну що ж, на цьому я з вами прощаюся. В студії з вами була Лариса Волошина. Я хочу подякувати всім, хто приймав участь в нашому спецпроєкті, спеціальному проєкті, всім, хто давав нам коментарі, хто працював над цим випуском. Це, повірте, це величезна команда. І для того, щоб бути завжди в курсі подій, підписуйтесь на нашу сторінку в Фейсбуці і дивіться ЮА Крим. На все добре.